Добрий вечір. В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії Наталія Гузєєва. Сьогодні у випуску. Майже 30 кілометрів в обох напрямках. В Ужгороді запустили найдовший маршрут – номер 18. Державна аудиторська служба України перевіряє законність торгів на будівництво системи водопостачання в мікрорайоні Паланок в Мукачеві. Жіночі голоси за мир. В Ужгороді презентували збірник з 21 історії жінок-переселенок. Маршрут номер 18 сьогодні запустили в Ужгороді. Поки що він діє в тестовому режимі. Автобуси «Електрон» їздять від гіпермаркету «Епіцентр» до Ужгородського національного університету через площі Петефі та Курятовича. Проїхалися цим маршрутом і наші журналісти. Майже 7 ранку. Зупинка біля гіпермаркету «Епіцентр». Саме звідси новий автобус «Електрон» під номером 18 розпочинає свій рух. Обережно двері відчиняємо. На годинниках 6:58 і автобус під номером 18 розпочинає свій маршрут. Нам дали ось такий от квиток на проїзд у міському автобусі, який коштує 5 гривень. Зафіксуємо час, щоб побачити, скільки ж триває поїздка. У салон громадського транспорту заходять перші пасажири. Важно. Перша на ньому їде, мені дуже подобається. Для мене не треба довго їхати, мені до Петрові, розумієте. Якби я їхав, наприклад, на БАМ, то був би довго. Досить зручний автобус, так. Буде до тройки ще один придаток. Думаю, що добре буде. Через 5, зараз через 5. Дуже гарний і такий. Обережно, просторний, як вам сказати. В общем, я доволен. За словами директора Ужгородського муніципального транспорту Віталія Готри, цей маршрут є найдовшим в Ужгороді. Близько 15 кілометрів у напрямку Ужну і 12 кілометрів у зворотньому напрямку. Їх є на даному етапі 22, ну плюс-мінус 2-3 зупинки ми десь додамо, тому що є, ну якби бачимо сьогодні, що є потреба в цьому. Нагадаю, 10 нових автобусів «Електрон», які можуть вмістити 102 пасажири, закупили для комунального підприємства «Ужгородський муніципальний транспорт». З міського бюджету витратили 54 мільйони гривень. Ну що ж, ми під'їжджаємо до нашої кінцевої зупинки – це Ужгородський національний університет. На годинку бачимо зараз 7:45, тобто час у дорозі у нас зайняв 47 хвилин. В принципі, досить довгий маршрут, майже весь по всьому місті їдуть. Почула, що вийде новий автобус і, до речі, дуже подобається, тому що досить комфортний, хороші умови і, я думаю, багатьом людям сподобається. Наразі за маршрутом номер 18 курсують 3 автобуси. Загалом їх 7. Ми потребуємо зараз кваліфікованих водіїв для того, щоб максимально швидко випустити більше автобусів на маршрут. Наразі тестують графік руху громадського транспорту. Державна аудиторська служба України перевіряє законність торгів на будівництво системи водопостачання в мікрорайоні Паланок в Мукачеві. Їх виграла фірма, якою володіє донька директора Мукачевського водоканалу Ігоря Федорняка. У Центрі громадського моніторингу дослідили процедуру проведення тендеру на сайті «Прозоро». Голова центру Мирослав Сімка каже, торги провели з порушеннями законодавства і звернувся із заявою до Закарпатської прокуратури. Детальніше розкаже Мирослава Жабей. На сайті «Прозоро» відкрита інформація. Компанія «Регресія Сі» виграла торги на будівництво системи водопостачання та каналізації на 4 вулицях міста. Вартість робіт – майже 12 мільйонів гривень. Директор Центру громадського моніторингу Мирослав Сімка каже, досліджуючи торги, з'ясували, фірма «Регле» заснована 11 років тому теперішнім директором Мукачівського водоканалу Ігорем Федорняком. У лютому цього року власник змінився. Компанія належить 26-річній Олесі Кочубей. Між цими особами є родинні зв'язки, а саме мова йде про батька як керівника водоканалу та дочку як керівника цього підприємства, якому було віддано цей підряд. За словами Мирослава Сімки, фірма «Реглес» не мала перемогти у торгах, бо не відповідала заявленим вимогам. Банківська гарантія, яку було надано фірмою «Реглес» як учаснику, не стосувалась того об'єкту,
про який йшла мова при проведенні торгів, була невідповідність в частині персоналу цієї фірми стосовно тих вимог, які встановлював замовник. Була невідповідність в частині досвіду виконання аналогічних договорів, тобто фірма «Реглес» не мала досвіду, який вимагав замовник торгів. На сайті «Прозоро» вказана адреса фірми. Згідно з нею, офіс «Реглес CIC» знаходиться ось у цьому будинку в селі Буковинка. Сусіди кажуть, тут мешкає Ігор Федорняк. Та він робить у всьому, бляха, вроді, у водоканалі. Та ви чули колись таку назву, як «Реглес CIC»? Фірма. Або, можливо, десь тут є фірма, яка займається будівництвом водопроводів чогось? Ну, то ще в нього. Яким чином у тендері перемогла фірма, яка належить дочці директора Мукачівського водоканалу, ми хотіли дізнатися у самого керівника комунального підприємства. Під час зйомок на робочому місці його не було. За словами головного інженера водоканалу, керівник був у відрядженні. Замовником даних робіт є ОМГ. Ми не є замовником робіт. Замовником робіт є ОМГ. Тому всі роз'яснення більш точно би вам надав мерія. Методи, заходи і способи вирішення цього питання розробляє проєктна організація. Замовником цих робіт може бути. Ми зв'язалися з Ігорем Федорняком телефоном. У мене зараз є зустріч з людьми, які до мене прийшли. А я би хотів, я так розумію, буде розмова довга. Давайте наберіть мене пізно за півгодини, 40 хвилин. Через 40 хвилин слухавку Ігор Федорняк не взяв. Конкурс оголосило управління міського господарства Мукачева 5 вересня цього року. У торгах взяли участь дві фірми. Заступниця начальника управління Наталія Сухан каже, тендерний комітет складався із їхніх працівників. До фірми-переможців у них претензій не було. Відбувається засідання тендерного комітету, на якому розглядаються документи всіх учасників. Ну, в першу чергу, переможця, якого визначає сама система. Відповідно, раз його оголосили переможцем, значить, документація його відповідала вимогам тендерної документації. Мирослав Сімка, голова Центру громадського моніторингу та досліджень, звернувся із заявами щодо перевірки законності торгів до Закарпатської прокуратури та обласної держаудитслужби. Звернення зараз на розгляді, але говорити про те, чи є там порушення, чи немає, ще рано. Заступниця начальника управління міського господарства Мукачева Наталія Сухан каже, фірмі «Реглес CIC» перерахували майже 6 мільйонів гривень. Водопровідну систему мають прокладати у цьому мікрорайоні Паланок. Сьогодні та 16 листопада в Ужгороді перевіряють системи централізованого оповіщення. Для цього залучені усі засоби доведення інформації – електричні сирени, гучномовці та проводове мовлення. Ужгородців просять зберігати спокій. Усі сигнали – навчальні. Про це повідомив начальник управління цивільного захисту обласної адміністрації Віктор Буришин. У Виноградівському районі шахраї представляються працівниками органів Державної фіскальної служби та виманюють гроші. Про це повідомила речниця ДФС в області Алла Дацюк. За її словами, невідомі телефонують підприємцям Виноградівського району, представляються керівниками Виноградівського управління Державної фіскальної служби та просять перерахувати кошти на банківський рахунок. Закарпатців, які отримують подібні дзвінки, просять звертатися до поліції. Збірник історій жінок-переселенок представили в Ужгороді. Він називається «Жіночі голоси за мир». У ньому 21 історія про те, як переселенки долають труднощі та знаходять себе на новому місці. Родина Наталії Цодікової покинула Луганськ 1 травня 2014 року, коли у місті почалися заворушення. Назад не повернулися. На той момент сім'я чекала на другу дитину. Наталія – викладач. У Луганську працювала в університеті. Викладала на факультеті інформаційних технологій. Що стосується роботи в Луганську, так, я була більш реалізована в роботі. Житла власного немає, купити неможливо, тобто лишається тільки оренда з високими цінами і з високими комунальними оплатами. Яна Мурзаєва з Авдіївки. Там багато років поспіль працювала візажистом, мала велику базу клієнтів. Зараз вона персональний стиліст та шопер. Разом з клієнтами підбирає одяг у магазинах.
Я знайшла роботу в Ужгороді, в салоні краси. Працювала візажистом, почала отримувати перших клієнтів. Я аналізувала увесь ринок, весь спектр послуг і зрозуміла, що тут, в Ужгороді, у Мукачеві, багато хороших візажистів. Я почала дивитися їх в Фейсбуці, їхні роботи, зрозуміла, що вони на достатньо хорошому рівні. У кожного є свої клієнти. Я вирішила перекваліфікувати свою діяльність і вчилася не на одних курсах. За словами радника з питань внутрішньо переміщених осіб на Закарпатті Анжели Бабкіної, проблеми, з якими стикаються жінки-переселенки, залишаються незмінними. Це житло та пошук роботи. Мета – привернути увагу до, взагалі, до теми жінок, які змогли це зробити, саме знайти в собі сили почати життя заново. І не просто почати життя заново, а ще намагатися своїм прикладом якось, скажімо так, вдохновляти інших. Видання «Жіночі голоси за мир» має 30 примірників. Усі охочі можуть прочитати його в електронному варіанті. І про погоду. На Закарпатті йде похолодання. За словами синоптика обласного гідрометеоцентру Оксани Бескет, нічні і денні температури в області будуть поступово знижуватись. Завтра в день та протягом вихідних – без опадів. 17 по 21 нічні температури 0,5 морозу, 2,7 морозу, і в тому числі і в Ужгороді, а максимальні температури становитимуть 3,8 тепла і на Високогір'ї 0,5 морозу. На другий тиждень, у вівторок 20-22 у Ужгороді буде невеличкий дощ, а вже 23-24 можливо буде переходити в мокрий сніг. На цю годину у нас все. Гарного вечора.